Засідання президії громадської ради при Закарпатській обласній державній адміністрації відбулося 13 січня. Обговорили ряд питань: зміни в оподаткуванні підприємців та застосування реєстраторів розрахункових операцій з 1 січня. Голова громадської ради при ОДА Олексій Кіндрат розповідає: закон ввели, проте не надали зрозумілих роз'яснень щодо нововведень. Громадська рада готуватиме відповідні звернення до центральних органів державної влади. Тому ми сьогодні на засіданні президії громадської ради порадилися із головами президії, на яких були присутні і керівники як обласної державної адміністрації, обласної ради, з податкової, з підприємцями. І прийняли рішення, ті питання, які сьогодні були озвучені, вибрали пріоритетні, які випишемо на папері. І відповідно звернемося з тими пропозиціями щодо покращення змін до податкових змін стосовно РРО, щодо відтермінування принаймні їх на півроку, щоб за той час провести відповідні навчання з ОТГ, з підприємцями області. Друге питання, яке цікавить підприємців – застосування штрафних санкцій, розповідає голова громадської асоціації платників податків України в Закарпатській області, член громадської ради при ОДА Марта Волощук. За перше порушення 100% помилки, не видав чек на 1000 гривень, 1000 штрафу, не видав другий раз, 1500 штрафу. Щоб зменшити штрафи, я пропонувала перший раз 10%, другий раз вже людина знає, що є така проблема, 50%. Закон номер 5600 щодо мінімального податкового зобов'язання також був винесений на порядок денний. Обговорили запровадження оподаткування ПДФО за ставкою 18% доходів, отриманих від продажу третього та наступних об'єктів. Дотепер було так, що якщо фізична особа продає або міняє квартиру, будинок, дачний будинок, садовий будиночок, а тепер добавили ще й землю в межах дозволено в селі, в місті, то вона один з цих об'єктів, один або одну квартиру, або одну машину, або кусочок там того будинку, вона продає або міняє, вона незалежно від вартості, скільки мільйонів це коштує, ставка нуль. Якщо вона протягом року продає другий об'єкт, дві квартири, чи будинок і квартиру, появляється ставка 5. А третій було 5, і військовий збір 1,5%. Тепер третій, ви продаєте третю квартиру, чи третій будинок, чи третю землю, появляється ставка 18 і плюс 1,5% військового збору. Також обговорили зміни щодо акцизного податку. Трошки збільшились на 5% акцизний податок на алкогольні напої, на пиво зріс, акцизний податок на перший погляд зріс із 2,78 за літр до 59,82 гривень, але не тому, що він збільшився, а тому, що змінився порядок визначення. Ця ставка встановлена за 1 літр 100% спирту, тобто треба перевести на кількість спирту. До засідання президії громадської ради долучилися приватні підприємці. Відсутність роз'яснень щодо застосування РРО є однією з ключових проблем, з якими зіштовхнулися підприємці, розповідає ресторатор Тамара Готра. Є такі фактичні проблеми із безпосередньо з касовими апаратами, з програмним забезпеченням, з серверами податкової, які вже летіли, а це ще не всі до них підключилися, скажімо так, з чергами, з незрозумілими якимось процедурними моментами, як вибивати, як пробивати, як проводити через касу. Тобто ми наразі дуже потребуємо двох речей. Першої – це, якщо це можливо, то відтермінування все ж таки і якось рестартнути цю штуку з РРО, тому що ніхто не проти, але навчіть, покажіть, дайте всім завести касові апарати банально. Тобто відтермінування – це перша штука. Друга, якщо вона неможлива фізично, якщо ми не допросимося цього, то навчання. Нормальне, адекватне навчання, де підприємці зберуться, зададуть запитання і отримують на них відповідь. Закарпатська ОДА готова допомагати підприємцям. Йдеться про забезпечення інформацією щодо нововведень, навчання та роз'яснення.